Будь-яке свята – це чудовий час для інтернет-магазинів і особистості Новий рік. Адже у цей час можна значно збільшити продажі та залучити нових клієнтів. Але, щоб то все сталося, потрібно заздалегідь підготуватися. Як то кажуть, готуй сані з літа. І в цьому відео я вам розповім, як же безпосередньо підготуватися до новорічних свят і залучити тих самих нових клієнтів. А також наведу вдалі та невдалі рішення стосовно просування на новорічні свята. Ви на каналі компанії Хорошоп, мене звати Христина, в мене чудовий новорічний настрій, сподіваюсь, моя ялинка вам його підніме також, а це відео буде для вас корисним. Дивіться його до кінця, затягувати не буду і поїхали! Почати я хотіла з технічної частини, адже якщо ваш інтернет-магазин має погану структуру, швидкі завантаження, а ваш персонал зовсім не готовий до напливу клієнтів, то будь-які акції та знижки не матимуть того сенсу. Тож, швиденько давайте розберемо саме це. Інтернет-магазин, який хоче продавати свої товари та заробляти на цьому гроші, завжди, повторю ще раз, завжди має бути зручно орієнтуватися. Покупці не мають розгадувати загадки, щоб отримати ключ до потрібного їм товару. Тому враховуйте три важливих моменти. Перше – це простота. Всі елементи інтерфейсу повинні, щоб були помітними та інтуїтивно зрозумілими. Ідеально це, коли до будь-якого розділу або сторінки можна дістатися за три кліки. Друге – це доступність. Елементи навігації повинні бути присутніми на кожній зі сторінок, щоб користувач міг перейти з будь-якого розділу до необхідного. І третє – це графічна форма. Елементи навігації мають контрастувати та відрізнятися від основного тексту, але при цьому гармоніювати із загальним дизайном сайту. Коли ви перевірили навігацію, переходимо до головного – роботи з товарами. Кожен товар, який потрапляє під акцію, має якось виділятися. Наприклад, розпродаж, акція, знижки та так далі. Також ви можете вивести всі акційні товари на головну сторінку. Таким чином покупці будуть одразу бачити саме ці товари. Ще як варіант, ви можете створити на сайті окремі розділи, наприклад, Новий рік або подарунки. Ось, наприклад, бренд Mermaid створив окрему сторінку з невеликими наборами до свята Святого Миколая. А магазин Mr. Scrubber створив окремий розділ з адвент-календарями. Бо спойлер, більшість людей не знають, що дарувати на новорічні свята. Тож, побачивши це рятівне коло, вони одразу перейдуть до цього розділу. Швидкість завантаження – чи не найважливіший показник зручності сайту. Ось вам декілька фактів з дослідження Google у 2020 році. 4 секунди затримки здаються вам, певно, незначними. Але ні, користувачі її помічають. Більше того, вони залишають сайт, якщо він завантажується більше 3 секунд. Мобільні користувачі готові чекати трішки більше – 6-10 секунд. А 79% користувачів зовсім не зроблять повторну покупку, якщо сайт довго завантажувався. Тож, за допомогою Google Page Speed Insight переконайтеся, що ваш сайт достатньо швидкий. Якщо він знаходиться в зеленій або жовтій зоні, то все добре. Оформлення замовлення має бути простим та зручним. Нагадаю, ми готуємо магазин до новорічних свят. В цей період покупці не готові чекати, бо вони поспішають. І будь-яке зволікання може відвернути їх від вас. Переконайтеся, що вас персонал добре знає асортимент та зможе швидко консультувати ваших покупців та вирішувати їх запити. Приклад з мого життя, який стався зі мною на Чорну п'ятницю. Я досі в шоці. Я замовляла светр на подарунок. Це важливо. Магазин мені передзвонив, уточнив усі деталі та я сіла чекати. Подарунок мені був потрібен через 2 дні після замовлення. Так, я саме з тих людей, які все роблять заздалегідь. Тому сподівалася на магазин. У результаті мені перенесли відправку 4 рази у зв'язку з тим, що вони не встигають. Коли на 5-й раз мені нічого не відправили, я уточнила, де ж мій товар. І тут трапилось те, чого я зовсім не очікувала. Вони написали, що вже не можуть відправити мені товар, тому що він закінчився. Закінчився! Це ж жарт якийсь. Що ж, як це? У вас там що, до СССР потрібно було ставати в чергу за талончиком на товар? А де та черга? Назву магазину я не буду говорити, але обов'язково приготую відео про помилки магазинів одягу, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики.
усі бренди прикрашають свій інтернет-магазин по різним до новорічних свят. Одні засипають сніжинками, так що хочеться викликати комунальну службу, а інші прикрашають сайт як новорічну ялинку в стилі нульових. Як, наприклад, інтернет-магазин відомої мережі Bomond, який мене так здивував, і я побачила там те, чого я ну зовсім не очікувала. Дивіться, один з їхніх головних банерів такий новорічний та яскравий, що крім нього нічого не видно. Ані товарів, ані написів про акцію. Від маленьких таких молодих магазинів, які тільки відкрилися, можна очікувати не дуже якісні банери, тому що вони тільки розвиваються та в пошуках свого дизайну. А ось від великих магазинів очікуєш високий рівень. Насправді я відкривала сайт Bomond для того, щоб взяти його для вас як приклад того, як треба робити. Але життя таке непередбачуване. Продовжимо. Інші магазини обмежуються лаконічними банерами, зрозумілими пропозиціями, як, наприклад, зробив магазин Містер Скрабер. Подивіться, як гармонійно все виглядає на їх сайті. Зрозумілі святкові банери, і трошки снігу, і вся така атмосфера затишна і зимова. Бувають магазини, які взагалі залишаються без змін, тільки додають знижки на товари, а може навіть і без них. Ось, наприклад, магазин Encanto. Він взагалі нічого не змінює, ще з моменту появи інтернету. Стабільність. У нішах, де висока конкуренція, бренди намагаються привернути увагу покупця незвичними слоганами. І це, мабуть, моя улюблена частина. Наприклад, на Хеллоуін всі магазини як один взяли на посаду маркетолога Стівена Кінга з AliExpress. Підсумку на пошту сипалися одноманітні розсилки на кшталт страшні знижки, безстрашні знижки, моторошні ціни, що аж страшно не скористатися і так далі. Чесно кажучи, мені дійсно стало страшно відкривати наступну розсилку. Так само і на Новий рік я щоразу отримую лист по типу «Останній розпродаж року», «Встигні купити подарунок» і так далі. Постарайтеся не використовувати затерті креативи, а створити щось своє, те, що підходить під ваш бренд та вашу цільову аудиторію і ваших клієнтів. Додавайте різні банери на ваш сайт. Банери потрібно добре продумати, щоб вони були унікальними, чітко та зрозуміло передавали суть акції і відповідали вашому фірмовому стилю і, найголовніше, були якісними. Інтернет-магазин великої мережі привернув мою увагу своїм банером, який створює таку новорічну атмосферу, що хочете 31-го у 10-й лягти спати. Це магазин Brocart з банером «Твоя ідея подарунку». Дивно, але інші банери в них гарні, а ось цей, ну, зовсім не вдався. А в магазині Korea Skin головний банер – це посібник для дизайнерів, як робити не треба. Брати зображення з мінімальним розрішенням та збільшувати банер, допоки користувач не побачить кожен піксель. До речі, я побачила та навіть трішки порахувала. Говорячи про гарні приклади, ми знов повернемося до магазину Brocart. Я ж казала, що той банер був скоріш нещасним випадком. Також мені сподобався банер магазину Notino. Вони витримали їх в одному стилі, і це круто. Створіть окремий кіт за подарунками або шек-лист покупок до святкування Нового року або Різдва. Це полегшить вибір вашим невпевненим покупцям, які не знають, що ж подарувати своїм близьким та просто приємним людям. І підготуйте матеріали для блогу або соціальних мереж. Тільки заздалегідь підберіть список товарів і переконайтеся, що ще їх достатньо і вони всі є на складі. Святкові гіди можуть бути поєднані різними характеристиками. Наприклад, це можуть бути топ-подарунків мамі на Новий рік або топ-подарунків до 500 гривень. Головне – це відштовхуватись від асортименту вашого магазину. Чим більше товарів, тим різноманітніші будуть ці добірки. Якщо ви активно ведете соціальні мережі, вдалим рішенням можна буде створити відео на вашому каналі YouTube. Огляди завжди сприймаються з інтересом, а також мають додаткову перевагу. Користувачі охоче діляться такими матеріалами зі своїми знайомими. Досить часто, майже завжди в моєму випадку, подарунки купують в останній момент. І багато хто хоче їх упакувати якось по-особливому, ну принаймні не в пакеті СТП. Деякі великі магазини на постійній основі пропонують упакувати покупку в подарункову коробку за окрему плату. Це дуже зручно, тому що клієнту потім не доведеться шукати якесь місце, де все це можна упакувати. Якщо ви можете таке реалізувати на своєму сайті, то анонсуйте спеціальну упаковку для покупок у вашому магазині до новорічних свят. У вигляді подарунка це буде чи за додатком
таку оплату вирішувати вам. Клієнт матиме можливість вирішити всі питання з придбанням подарунку та його оформленням безпосередньо в вашому магазині. Також ви можете просто випускати ваше класичне пакування з додаванням новорічного декору. Святкові рекламні кампанії відрізняються від звичайних, оскільки більшість покупців шукають товари не для себе, а в подарунок для своїх близьких, друзів, рідних, колег та просто приємних людей. Це означає, що таргетинг стає складнішим, тому що запити можуть бути не дуже різні. У такій ситуації вам допоможе лист до Санта-Клауса та ремаркетинг. Створюйте нові аудиторії, щоб наздогнати клієнтів, які побували вперше на вашому сайті. Враховуйте, що термін прийняття рішення про покупку на новорічні свята скорочується, тому слід швидко наздогнати покупця. Якщо ви думаєте, що розіграші вже не працюють, працюють, а особливо в інтернет-магазинах. Це розіграші – це такий простий спосіб та зрозумілий стимулювати аудиторію та переконати покупця зробити замовлення саме у вас. Запропонуйте клієнтам додатковий бонус, подарунок чи ще щось інше, але обов'язково ціни. Наприклад, магазин Lord of Boards пропонує взяти участь у розіграші, який буде проходити щотижня з 10 по 31 грудня. Вони розіграють 10 сертифікатів номіналом 500 гривень на придбання аксесуарів для настільних ігор та одну з ігор. А Містер Скрабер розіграє адвент-календар чи книгу від видавництва Старого Лева. Минулого року, наприклад, український бренд Must Have пропонував взяти участь у безпрограшній лотереї за умови замовлення від 1000 гривень. А інтернет-магазин Простор влаштував розіграш сертифікатів та електроніки серед тих, хто здійснив покупку певних товарів. Роблячи знижки та акції для нових клієнтів, не можна забувати про тих, хто з вами вже давно любить вас, цінує та постійно щось купує. Постійні покупці підвищують репутацію вашого бренду та вам слід подякувати їм за це. Створіть для постійних клієнтів особливі умови акції або спеціальні розміри знижки. У розсилці для них можна вказати, що для інших акція стартує трішки пізніше. Це допоможе вам підвищити їхню лояльність та реактивувати клієнтів, які давно не здійснювали покупки. Після новорічних свят настає січень. Сильна думка. І купівельна спроможність перетворюється на гарбуз. У цей період вам доведеться докласти таких добрих зусиль для продажів. І одним із способів підвищити інтерес до ваших товарів після свят – зробити спеціальний промокод чи сертифікат на покупку саме у січні. Ви можете обмежити його дію якоюсь датою і надати певний номінал, наприклад, 100, 200, 500 гривень або 10-20% знижки. Видавайте такий промокод усім своїм клієнтам, які зробили замовлення у вашому інтернет-магазині саме в грудні. На цьому все. Сподіваюся, ви дізналися з цього відео щось нове і застосуєте це в своєму інтернет-магазині. Я бажаю вам чудових свят та ще більше чудових продажів. З вами була Христина та канал Хорошоп. Прощаюся з вами до нового відео. Merry Christmas, you filthy animal! And a Happy New Year!